І це знову смішна хвилинка. І ми в цей самий момент темнота. І ми заблудились в темноті. Цікаво, де ж ми є? О, приятелі какие-то йдуть. О, приятелі смішної хвилинки. Смішна хвилинка. О. Ого, ніфіга себе тут. Ого, тут же пацан, ти теж назви свій канал, скажи. Мій канал називається телеканал Темна Година. Але з чого це? Але з чого? Ти ж не тільки в У тебе. мене вже сів акумулятор. Смішна хвилинка. Я бачила його сьогодні. Ні. Скільки той, що полипшу? Ну добре, будемо по черзі, але ти зміниш свій канал. Чуєш? Назви якийсь канал, напевно. Приколи Максима. О, приколи Максима. Оце, до речі, Максим, а я вам казав. О, стоп, Супермен. А це